Вітаю в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Туристична атракція – зберегти вузьку колійку, літній університет, що обирає молодь, і навчання, і відпочинок, англомовний табір, гараж ідей, як вирішувати соціальні проблеми, соковиті ягоди, сезон завершується. Загострення в зоні ООС. Бойовики здійснили 28 обстрілів позицій українських військ. Є загиблі та поранені. 7 червня збройні формування Російської Федерації 28 разів порушили режим припинення вогню. З них 3 рази із застосуванням заборонених Мінськими угодами. Ворог також обстрілював наших захисників з озброєння бойових машин піхоти, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та автоматичної стрілецької зброї. Про це повідомляє прес-служба штабу ООС. Закарпатського посадовця, який взяв хабар за дозвіл на будівництво форелевого господарства, взяли під варту. Районний суд Львова обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення 153 тисяч гривень застави керівнику обласного управління Державного агентства рибного господарства. Затримали посадовця напередодні під час одержання ним 900 доларів США. Він вимагав неправомірну вигоду за позитивне і безперешкодне вирішення питання щодо видачі дозвільних документів на будівництво форелевої ферми. На українсько-словацькому кордоні у пункті пропуску «Ужгород» прикордонники вилучили в українця контрабандні авіазапчастини. Вони знайшли їх у мікроавтобусі «Фольксваген», яким керував 47-річний закарпатець, що приїхав зі Словаччини. Митники скерували транспортний засіб для поглибленого огляду. У багажному відділенні виявили запчастини для гелікоптерів та літаків. Про знахідку повідомили працівників СБУ. У діях водія мікроавтобуса вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Вилучили коноплю та набої. Співробітники Мукачівського відділення поліції під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні та дворогосподарстві 23-річного жителя Великі Лучки Мукачівського району на присадибній ділянці в пластмасових горчиках знайшли сотню стебел коноплі. Окрім того, з гаражного приміщення поліцейські вилучили і бойові набої. Ну і далі в продовження теми. Міністр навколишнього середовища Великої Британії Майкл Гоу висловив глибокий жаль, що вживав кокаїн кілька разів понад 20 років тому, але каже, що це не повинно дискваліфікувати його від посади наступного прем'єра. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Daily Mail. Гоу висловив сподівання, що помилки минулого не зіграють проти нього у нинішній політичній ситуації. Ще один кандидат в прем'єри Борис Джонсон ще раніше розкрив, що вживав кокаїн. Він визнав це напередодні виборів мера 2008 року. Екс-прем'єр Девід Кемерон отримав покарання під час навчання в Лутонському університеті за вживання канабісу. Напередодні, нагадаємо, прем'єрка Тереза Мей офіційно пішла у відставку з поста лідера консервативної партії Британії, відкривши шлях для формального старту відбору тих, хто її замінить. На посаду прем'єра Британії претендують 10 кандидатів. Питання про вживання наркотиків не нове і для української політики. Житель Румунії позбувся на Закарпатті свого позашляховика за майже 7 тисяч євро. Випадок трапився на митному посту Солотвино, куди на виїзд в Україну прибув громадянин Румунії. У ДФС Закарпаття розповідають, чоловік обрав зелений коридор та подав свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та доручення на право ним користування. Після численних перевірок стало відомо, що доручення підроблене. Автомобіль 2007 року виготовлення вилучили до рішення суду. На Закарпатті сталося потрійне ДТП. Через зіткнення фургона, вантажівки та легковика був частково перекритий рух на дорозі з сполученням Бергово-Виноградів. У автомобіля розбитий передок та відлетіло колесо. На щастя ДТП ніхто серйозно не постраждав. Оптимізувати рух поїздів Київ-Рахів та Київ-Івано-Франківська вимагають народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват. У туристів та відпочивальників складається враження, що Закарпаття залишається відрізаним від залізничного сполучення, адже дістати сюди навіть потягом вкрай складно. Попит на сполучення до Рахівщини не обмежується виключно літнім сезоном. Народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулись до голови правління «Укрзалізниці» Євгена Кравцова переглянути розклад руху поїздів Київ-Рахів та Київ-Івано-Франківськ та зробити його максимально зручним для пасажирів. Після запропонованих нардепами змін час, проведений у потяга, може скоротитися на 4,5 години, а логістика стане оптимальною для подорожуючих.
Запровадження запропонованих змін жодним чином не порушить інтереси мешканців та гостей міста Івано-Франківськ, оскільки упродовж двох попередніх років між Києвом та Івано-Франківськом призначено дві пари нових поїздів – Київ-Івано-Франківськ, йдеться у зверненні народних депутатів. Звертаються до голови правління «Укрзалізниці» врахувати потреби подорожуючих, оптимізувати розклад потягів та створити робочу групу для якнайшвидшої реалізації потрібних змін, які очікують і місцеві туристи. Чи не найпопулярнішою туристичною атракцією Шавщини свого часу була Анця Кушницька, однак вже кілька років деякі ділянки вузькоколійки у занедбаному стані, виключно завдяки зусиллям небайдужих місцевих жителів, які ще сподіваються на відновлення руху, її не дають розібрати. Більше знають наші журналісти. Нещодавно на Іршавщині розмалювали колію. Виявляється, таким чином місцева молодь вирішила привернути увагу до найпопулярнішої туристичної атракції регіону, однак вже дуже давно не діючої Анці Кушницької. Зі слів керівника туристичного інформаційного центру Іршавщини Михайла Штефаня, рух Боржавської вузькоколійки на Іршаву постійно обіцяють відновити. Однак поки що жодних результатів. Проте надію все ж таки має, а тому й вирішили з місцевою молоддю звернути увагу на стан колій. Адже якщо їх повністю занедбати, відреставрувати буде важко або й неможливо зовсім. А тому повністю прибрали територію, куди чимало іршавчан почали зносити сміття, а також пофарбували рейки. Ми поприбирали цю територію, після чого були, як кажуть, розмальовані ось такі яркі кольори, що ця територія від парку, храму і до напрямку Залізного дорожнього вокзалу досить популярна є місцевими жителями, як для пересування пішохідних маршрутів від дому до вокзалу, де знаходиться ринок місцевий. Ну і зворотню сторону тут храм близько, парк, люди багато гуляють. І зразу багато, як кажуть, після того, як ми розмалювали, кажуть, що ця територія стала набагато більш такою весняною. Розмалювали ми це весну, коли все цвіло. Варто додати, що все не так просто. Навіть такі ініціативи треба узгоджувати з фактичними власниками колії. Звісно, щоб мати раз розмальовувати колію, ми дістали дозвіл від Хуської дистанційної колії відділення. Місцеві жителі кажуть, що не проти відновлення руху вузькоколійки і не лише з туристичною метою. Треба, як? А ми не кажемо на його. Так було б, вузькоколійка була б. Кілько б сів на поїзд, що собі, немає ж діла. Ну, добре було б, мали люди скоро де посідати та й піти. Так, звісно, ж файно би було ото. Однак, чи звернуть увагу на прохання іршавчан – питання. В Україні посилили вимоги до туроператорів. Відповідне рішення було ухвалено на засіданні Кабінету міністрів наприкінці травня. За даними прес-служби, уряд ухвалив інноваційні та розроблені Мінекономрозвитку зміни до ліцензійних умов здійснення туроператорської діяльності. Відповідно до ухвалених урядом змін, для отримання ліцензії туроператор має забезпечувати фінансову гарантію перед туристами. Це може бути гарантія банку або іншої кредитної установи. У разі здійснення виплати відшкодування туристам туроператор повинен відновити суму фінансової гарантії наступного робочого дня. Окрім цього, туроператор ще надає послугу, пов'язану з перевезенням туристів, має за 8 та за 2 години до запланованого відправлення рейсу перевірити інформацію про час його відправлення. У разі затримки рейсу на більш ніж 4 години туроператор мусить розмістити інформацію про це на власному веб-сайті, а також проінформувати електронною поштою орган ліцензування Мінекономрозвитку. При цьому в уряді наголосили, що недотримання будь-якої з цих вимог може тягнути за собою анулювання ліцензії туроператора. Літній університет 2019 стартував 3 червня в Ужну. Протягом 3 тижнів старшокласників з навчальних закладів Ужгорода та району знайомитимуть з найпотужнішим вишем краю. Учнів поділили на групи та згідно з розробленою програмою вони відвідуватимуть факультети, де на школярів чекають пізнавальні екскурсії, майстер-класи, інтелектуальні та розвиваючі ігри та спілкування зі студентами та викладачами. Одну з локацій – факультет здоров'я та фізичного виховання – разом з учасниками літнього університету відвідали й наші журналісти. Детальніше дивіться у сюжеті. З презентації факультету здоров'я та фізичного виховання стартував один із днів літнього університету на базі Ужну. Далі старшокласників навчальних закладів Ужгорода та району поділили на групи і задіяли у майстер-класах. Розказали і показали тейпування. Це один із способів відновної терапії. А тейп – це клейка стрічка, схожа на лейкопластир, за допомогою якої фіксують суглоби, що слугує бандажем. У нас кладеться подовжені м'язового вогна. Відновлення енергетичних сил організму після розумового навантаження – один із майстер-класів у програмі заходів літнього університету. Учням продемонстрували, як діє апарат аналізу варіабельності серцевого ритму «Лотос». Бачите, ось ще одна. Ось ця система
дівчинка, яка показує зараз, як там пляшками робити. Я не міг її записати. У неї зрив серця. Я біоенергію, нашу біоенергетику встановив і записав. Це методика, є синдром хронічної втоми. Є вигорання. Це, знаєте, бізнесмені, усіх всіх студентів, тих от учнів. Вони вигорають. Стреси, все. Закислені, неправильно працюють, не вистачає кисню в клітинах. Для того, щоб насичити тебе, щоб у артеріальній крові був достатній процент, 6,5 вважають, 6% вуглекислого газу. Ми є те, що ми їмо. Один із майстер-класів присвятили здоровому харчуванню. Також розвіяли міфи про бодібілдинг. Показали, розказали навантаження на різні м'язи, на різні м'язи тіла. Зараз я робила вправи на м'язи спини. Так? Мені дуже сподобалося. Мені розповіли, як можна самі вдома самостійно займатися і головні проблеми новачків. І мені дуже сподобалося. Університет дуже сприяє не тільки студентам у навчанні, в поєднанні навчання і тренувань з огляду на види спорту, з огляду на їхні спеціалізації, якими вони з дитинства займаються. Є в нас і олімпійський спорт, і паралімпійський. Я є спортсменом, паралімпійцем з фехтування на візках. Я є в складі збірної України з фехтування. Майстер спорту України, багаторазовий чемпіон України і Кубка України, призер Європи та чемпіонату світу. Спортом може займатися не тільки здоров'я, але й люди з обмеженими можливостями або з доступністю, з усім. Демонстрували наш вид спорту, фехтування, розказали і секрети трохи маленькі, як воно виглядає, ну, щоб сподобатися. Переваги, можливості, перспективи навчання в Ужгородському національному університеті на всіх факультетах. Дуже важливий захід, ми розповідаємо про свої спеціальності, про перспективи працевлаштування, про переваги навчання на нашому факультеті, про ці всі нюанси, які були б важливі для майбутніх абітурієнтів. Програма літнього університету, який вже вдруге стартував в Ужну, насичена. Пізнавальні екскурсії, майстер-класи, інтелектуальні та розвиваючі ігри та спілкування зі студентами і викладачами. Показати, які вони всі всередині. Тому що те, що написано в сайтах, не завжди є правдою. Тут дуже цікаво. Мені найбільше сподобалося, коли всякі квести, коли розповідався. Коли ми ділилися в групи і ми постійно мали якісь самі квести, це було найцікавіше. Нас водять по різним факультетам, розказують, що тут цікавого, влаштовують різні конкурси. Взагалі тут цікаво. Наприклад, на історичному факультеті нас встроїли конкурс найрозумніший. Було доволі цікаво зрозуміти, що ти їх не знаєш. Щодня нова локація. Починаючи з 3 червня, протягом 3 тижнів понад 60 школярів знайомитимуть з найпотужнішим вишем краю. А літній університет розвиватимуть і надалі, аби захід став традиційним. Протягом сесії ЗНО з 8 предметів до пунктів проведення тестування не допустили 441 особу. Про це повідомили в Українському центрі оцінювання якості освіти. Станом на 4 червня через запізнення або відсутність обов'язкових документів до пункту проведення ЗНО не допущено. ЗНО з математики – 113 осіб, української мови та літератури – 186, англійської мови – 29 осіб, фізики – 11 осіб та історії України – 102 особи. І навчання, і відпочинок. Мукачівська греко-католицька єпархія спільно з волонтерами із США вже 4-й рік поспіль організовує для дітей англомовний табір. Діти удосконалюють знання з англійської мови, беруть участь у літургіях на англійській мові, а ще мають змогу відпочити. Більше про життя у такому таборі дивіться у сюжеті. Вже 4-й рік поспіль на Закарпатті проходить літній англомовний табір для дітей. Його організовує Мукачівська греко-католицька єпархія спільно із волонтерами із США. Цього року сюди приїхало 30 дітей. Табір організований сестрами-васильянками з Америки, і сестра Анна, як один із організаторів, вона є постійно, і вже 4-й рік вона є тут разом з нами, так як 4 роки вже цей табір триває. Окрім вивчення іноземної мови, табір має і духовне спрямування. Отець Василь Копин розповідає, що служба тут відбувається щодня і навіть на англійській мові. Це є англомовний катехетичний табір, де ми збираємо нашу християнську молодь з нашої парафії. Протягом дня діти мають 4 уроки з волонтерами із США. Такі заняття відрізняються від шкільних. Можна і поспівати, і посміятись, і поспілкуватись на різні буденні теми із вчителями, які вже стали справжніми товаришами для дітей.
Вони вчать англійську, релігію, літературу, науку, географію. Але це лише тиждень. Ми б залишились на місяць, але це проблематично. Тому вчимо стільки, скільки можемо. Діти дуже хороші, дуже-дуже хороші. Не всі діти досконало знають англійську мову, тому щоб їм допомогти під час уроків, тут є волонтери. Перший день ми приходимо, пишемо тести, і по тим тестам нас ділять по групи. Тобто кожен має свій уровень англійської, і вчителі розповідають так, як то треба, щоб вони розуміли. Також є волонтери, які нам перекладають, якщо ми щось не зрозуміли. Діти вдосконалюють знання із англійської мови, беруть участь у літургіях на англійській мові, а ще мають змогу відпочити. Ми тут навчаємося 4 уроки на тиждень, на день. А у вільний час граємося на вулиці, говоримо, сидимо в кімнаті. Тут дуже много є природи і тут дуже весело, тут є уроки з англійської мови. Результатом вже традиційного табору задоволені і вчителі з Америки. Більшість дітей вже були 4 роки, і я бачу, як вони більше і більше розуміють і говорять по-англійськи. Мені тут дуже тішиться. Молитви тут відбуваються не лише у храмі, але й ввечері у звичайному дружньому колі. Як каже отець Василь, такі молитви йдуть від серця. І це, можливо, так сказати, що форма того, як вони вчаться, як вони спілкуються, допомагає їм молитися. І, можливо, так сказати, для мене, як священника, це є найголовніший здобуток цього табору, що вони вчаться молитися, вчаться бути відкритими і любити і спілкуватися. Тож і діти, і організатори щасливі від того, що мають змогу проводити тиждень із користю та з розвагами. Як вирішувати соціальні проблеми бізнес-методами? Це мали змогу дізнатись учасники гаражу ідей заходу, який цими днями пройшов в Ужгороді. Про соціальне підприємництво та чим воно відрізняється від звичайного бізнесу і благодійності – далі у сюжеті Яни Шершу. Зайде з проблемою, вийде зі стартапом. На Закарпатті впроваджують соціальне підприємництво. Гараж ідей – захід, в першу чергу, цікавий для соціальних стартаперів, власників малого та середнього бізнесу, представників громадських та благодійних організацій, активістів, які хочуть змінювати місто не разовими акціями, а через бізнес із сенсом, студентів, які думають про власну справу. Соціальне підприємництво – це такий спосіб вирішувати соціальні проблеми, заробляючи. Тобто не так, як в благодійній діяльності, ми ходимо і шукаємо донорські кошти, пожертви. Ми придумуємо щось, що буде продаватися, продукт чи послугу, і при цьому ми вирішуємо соціальну проблему. Наприклад, є завдання працевлаштувати учасників бойових дій на сході України, або людей з інвалідністю, чи літніх людей. Ми не шукаємо якоїсь благодійної допомоги для них, ми придумуємо їм робочі місця. То це може бути якась інформаційна агенція, це може бути пекарня, будь-що. І в центрі у нас є проблема. Тобто проблема працевлаштувати певну категорію осіб. Якщо в нас не пішла інформаційна агенція або не пішла пекарня, ми придумуємо равликову ферму. Насправді все не так легко, але якщо є ідея, то реалізувати її можливо за умови вирішування соціальної проблеми. Головна мета подібних заходів – познайомити авторів проєктів і реалізаторів. Головна ідея – це навчити молодих представників соціального підприємництва. Це можуть бути студенти, представники громадських організацій або вже люди, які вже мають своє соціальне підприємництво, познайомити між собою і в подальшому обмінюватися ідеями і допомагати один одному. Пані Ганна – молода мама. Про захід дізналася з соцмереж. Каже, що хоче запропонувати свій стартап і сподівається, що тут отримає відповіді на певні питання, а можливо і знайде людей, які їй допоможуть його реалізувати. У мене є своя ідея, яка полягає в організації експрес-курсів для молодих мам.
До речі, автори найкращих, найжиттєздатніших ідей отримують запрошення на хакатон – дводенний захід з бізнес-тренерами, які допоможуть перетворити цю ідею на бізнес-модель. А переможці хакатону потрапляють на бізнес-акселератор, де соціальний бізнес підготують до реалізації. Сезон черешні та полуниці поступово завершується. Соковиті плоди не встигають затриматись на прилавках ринків. Попри високу вартість, закарпатці не відмовляють собі у можливості поласувати солодкими ягодами. Адже вже за тиждень-два їм на зміну прийдуть інші літні фрукти. Урожаю меншає, ціни збільшуються. Соковиті черешні, полуницю та суницю – все, що можна придбати на Закарпатті. Однак, хто бажає поласувати цими фруктами та ягодами до схочу, варто поспішати. Продавці кажуть, урожай вже майже закінчився, а попит тільки зростає. Багато. Вже кінець. 15 було, а тепер просимо 20. Пан Михайло каже, з початку сезону і донині за соковитими плодами приходить тільки до фермерів. Переконаний у їхній добросовісності, та ще й ціни тут набагато нижчі. Бо тут домашні, тут не бризкані. Та й треба люди теж вручати. Ціни нормальні, просто погода, коли є, коли дощ, нема нікого, то й коли файна погода, є врожай. Варто додати, ціни на полуницю зараз коливаються від 15 до 30 гривень за кілограм. Соковиту черешню можна придбати від 20 до 40 гривень за кіло. Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра в програмі «7 днів» ви побачите. Змагання медиків. Хто кращий? Зайти за межі. Особливий відпочинок. Краще з кращих. Закарпаття виноробне. На цьому наш випуск завершений. Дякую вам за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.